вважається одним із найпопулярніших видів спорту, який змушує працювати всі ваші м'язи, а ще це ефективне схуднення. Втім, про правила ранкового бігу нам сьогодні розкаже координаторка Херсонського бігового клубу Ольга Брусенцева. Доброго ранку, Оля! Доброго ранку! Оль, ну, власне, з чого варто почати тим, хто ніколи не займався бігом? Треба почати з того, щоб приготуватися, завдатися такою ціллю, налаштуватися на пробіжку ще з вечора, підготувати свій одяг, який повинен бути трошки легше, ніж звичайно. Також необхідно придбати бігові кросівки. Це я дуже настійливо рекомендую. Та треба розуміти, для чого починати ці пробіжки. Це відчути своє тіло, це підготувати свої м'язи, сухожилля до робочого дня, підготувати свій настрій, налаштуватися на успішний, гарний, продуктивний день. Оля, ну все ж таки, коли краще бігати, вранці чи ввечері? Ну, це така справа дуже індивідуальна. Я бігаю і вранці, і ввечері. Трошки мені важкувато встати, це потрібно зараніше встати, але тут є такий бонус. Це птахи, які співають, це схід сонця, який в нас самий найкращий, особливо над Дніпром. Це дуже красиво. Для того, щоб розім'ятися та гарно бігти, підготувати треба, ну, по-перше, ноги. Для того, щоб біг був більш живим та веселим, не забудьте взяти з собою подругу та усмішку.